Про справу Надії Савченко знають в усьому світі. Українську льотчицю викрали в Росії та засудили до 22 років в'язниці за злочин, який вона не здійснювала. Для всього світу вона стала символом стійкості та сили духу, в той час як російські пропагандистські ЗМІ використали її як черговий об'єкт для розпалювання ворожнечі та виправдання прихованої війни Росії проти України. Не всі знають, що Савченко – лише одна з 28 заручників Кремля, за звільнення яких бореться правозахисна компанія «Let my people go». Їх кількість постійно збільшується. Деякі з них – представники корінного народу Криму, які виступають проти окупації їхньої історичної батьківщини. Деяких записали в терористи та екстремісти за їхню активну громадянську позицію та протидії окупації Криму. З деяких російське телебачення зробило карателів, що буцімто винищують населення Донбасу. Ще інших звинуватили в участі у чеченській війні 20 років назад, наряду з Арсенієм Яценюком. Трьох звинуватили у шпигунстві та державній зраді, двох переслідують за участь у Майдані. Хтось став заручником ситуації. Їх всіх об'єднує те, що їх переслідують за політичними мотивами по сфабрикованих справах. Як в сталінські часи, свідчення багатьох із них вибивають за допомогою тортур та засуджують на десятки років за видумані злочини. Кампанія «Let my people go» працює для звільнення всіх 28 в'язнів, інформує про їхні долі, лобіює питання про їхнє звільнення на міжнародних майданчиках, підтримує їхні родини, співпрацює з адвокатами, організовує акції солідарності. Але їх неможливо звільнити без публічного та міжнародного тиску. Допоможи створити цей тиск. Розкажи про в'язнів Кремля.